Ну, тож, після того, як ми зняли відео про модель, оскільки в нашого блогу якось декілька тем, щоб не розчаровувати наших підписчиків, які ще не стали мете-фанатами, давайте поговоримо про таку цікаву штуку. Ну, тут от гендерна рівність, дискримінація і все решта, хайп. Ну, взагалі, як до цього всього відносяться німці, ну, в розрізі роботи. Наприклад, у нас дуже сильно дискримінують молодих дівчат при прийомі на роботу, тому що, ну як, зразу питають, чи є у вас діти, чи ви плануєте, все таке. Тут в дійсності це готовий судовий позов, тобто тут було два великих пакти, перший був прийнятий в 2001 році, другий в 2006, ну в 2006 в дійсності це більше стосувалося дискримінації, булінгу і все решта на робочому місці, і там в дійсності немає такої позиції, що там жінки-чоловіки, все рівно, якщо, наприклад, буде якийсь там харасмент кейс, і в ньому буде чоловік з жінкою, зрозуміло, що скорше всього, що роботодавець буде ставати на сторону жінки, але з цим теж треба боротись там. Брати телеграфи, все таке. Ну, в дійсності, найбільш ключовий випадок, чому тут немає дискримінації при прийомі на роботу жінок, як на мою суб'єктивну думку, це відношення до декретної відпустки. По-перше, декретну відпустку тут мають обидва батьки в будь-якому випадку. І зрозуміло, що жінка, оскільки тут є мутершутц, тобто це захист материнства, зрозуміло, що жінка має більшу декретну відпустку. З цим ніхто не спорить, і після того, як родиться вам не поле бульби скопати, та. Але в чому фішка? Тут сім'я в дійсності вирішує, хто піде в довготривалу декретну відпустку. Чи це піде чоловік, чи це піде дружина. В будь-якому випадку в обох пар є 3 місяці, які може взяти кожен, але хто ж візьме на себе оце от основне ядро декрету, це завжди питання, і воно в основному фінансове. Тому що якщо ви йдете в декрет, зрозуміло, що ви отримуєте 70% від своєї заробітної платні, але там є потолок, я не хочу брехати, але він не дуже великий. Тобто там чи то 2,5, чи то десь в районі 3 тисяч. І мені здається, що навіть ще до сплати податків. Тобто, якщо там, наприклад, хтось отримує 8-10 тисяч євро зарплатню, зрозуміло, що це трошечки самовбивство цій людині йти в декрет. Тому, якби, за рахунок того, що кожен з батьків може піти в декрет, тут немає такого, що ну, от, ми будемо ігнорити, наприклад, жінку. Плюс тут досить часто можна побачити чоловіків з колясками, з кінгурухами, з дітьми. Я знаю, що в принципі вдома ця тенденція нормальної сім'ї, де в принципі відповідальність за дітей ділять обидва, у нас вже також входить більше в нашу практику. Але тут все ж таки це якось банально видно навіть на прикладі того, що полинальний столик є в обох туалетах. І це для мене, взагалі, туалет в дійсності досить сильно описує культурні особливості країни. Ну, не тільки тому, що там насрано чи не насрано, чи треба на нього залазити зверху, чи все ж таки там плюс-мінус чисто, хоча це також, знаєте, це перший крок. Наступний крок – це, наприклад, чи переживає за таких людей, які, наприклад, інваліди, да? Чи є така штука там в закладах. Наступний – це, наприклад, пеленальний столик. Та? І де він знаходиться? Він знаходиться окремо, чи він знаходиться в жіночому туалеті, чи він знаходиться в чоловічому туалеті, чи в обох. Тобто це, в дійсності, туалет дуже багато можуть розказати про країну і мешканців. Тому, в принципі, з рахунок того, що з декретом тут все окей, такої дискримінації нема. На що ж, в основному, навіть якщо чоловіки вирішують не йти в декрет, чоловіки тратять свою декретну відпустку. Ну, зрозуміло, що більшу її частину вони тратять не те, щоб залишитися з новонародженим, але вони зазвичай лишають ще досить великий кусок цієї відпустки на таку цікаву штуку, як адаптація в дитячих садочках. Ну, це взагалі тема окремого відео,
І в нас просто було дуже багато знайомих, які це проходили. Це, напевно, що краще поговорити з тими парами, але тут це все виглядає дуже цікаво. Тобто дитину можуть віддавати в дитячий садочок мало не місяць, а чи не два, і там по чуть-чуть її лишать, поки вона не звикає в ньому бути і вже не так сильно реве за батьками. Тут це в цьому відношенні також дуже цікаво. Сказати, що я стикався з якимись гендерними проблемами в робочому середовищі, я не можу сказати. Тобто в більшості тут все ж таки досить якось демократично і нормально, і просто старайтесь не працювати з ідіотами. Тому я взагалі дуже рідко якось стикався в ІТ з якоюсь відкритою гендерною дискримінацією. Але тут працює законодавство, і якось тут до цього люди більш, напевно, адекватно відносяться. Ну, в принципі, це все, про що я сьогодні хотів розказати. Дивіться наше відео про мене.